вечір. В ефірі СТН Тижневик у студії Лілія Гулей. Наші журналісти відібрали лише найважливіші події останніх 7 днів. І ось що варте вашої уваги. Столиця створює єдину мережеву інфраструктуру. Уже відкрили центр обробки даних, який отримує відео з камер спостережень. Наше завдання – долучити до цієї системи всі камери, які працюють в державних установах, всі камери, які працюють в комерційних установах. Фішинг, вішинг і кештраппінг – це не просто модні слова, а способи викрасти гроші з вашої банківської картки. Клієнт повинен знати, що якщо він замовив гроші і він почув, що банкомат працює, і банкомат написав «заберіть гроші», а гроші не вийшли, то не відходячи від банкомату, треба зателефонувати до контакт-центру. Лише за минулий рік кібершахраї заробили на українцях 339 мільйонів гривень. У Жулянах відкрили туристично-інформаційний центр. Усі послуги туристам надають безкоштовно. Перша інформація, яка цікавить, як добратися з однієї точки в іншу точку. Локальність – це саме перше. В дальнейшому, де поселитися, що покушати? Це найчастіший вопрос. Царські замашки, що руйнують будинки і псують архітектуру Києва. Балкон на Володимирській перевершив усі допустимі межі. Якщо є такі дозволи на таку реконструкцію, якщо наша влада, органи дають такий дозвіл на реконструкцію, то я б хотіла це побачити. Чи справді департамент архітектури дозволив таку гігантську надбудову? Бойовики на сході країни пішли у наступ. Авдіївську промзону спробували взяти штурмом. О 5-й ранку почалася ворожа артпідготовка, а після 7-ї ворог перейшов у наступ. Контратакою підрозділи Збройних сил України зупинили противника, завдавши окупантам втрат. Наші військові зайняли важливий пост, що має стратегічне значення. Втім, по обіді окупанти здійснили чергову спробу вибити українських військових з позицій у районі Авдіївки поблизу промзони і розв'язки Ясинувата. Гатили танками і град. Наша артилерія відповідала. Українські війська зараз по всьому фронту перебувають у стані підвищеної готовності. Неспокійно на усіх передових позиціях. Сьогодні загинули 4 бійців, 5 поранених. Загалом за тиждень Україна втратила 7 захисників і 16 зазнали поранень. Так відстоюємо незалежність зараз, а 99 років тому величезній більшовицькій армії протистояла нечисельна армія Української Народної Республіки. Цього дня 1918-го відбувся бій під Крутами, що став символом боротьби за свободу і незалежність українського народу. 300 студентів проти 5-тисячної армії. Бій тривав 5 годин, юні патріоти загинули, 29 полонених розстріляли. І хоча сили були нерівними, наступ ворога вдалося призупинити. Як вшановували сьогодні пам'ять героїв Крут у столиці, розповість Наталя Білгурова. Урочисті заходи почалися з покладання квітів біля пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі. Президент України Петро Порошенко разом з дружиною, київський міський голова Віталій Кличко, політики та представники уряду хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв. Тим часом від станції метро «Арсенальна» урочистою ходою йдуть військові, студенти, школярі, пенсіонери. Вони співають патріотичні пісні, віддаючи шану загиблим героям. В 16-17 років не кожна людина може піти і воювати. Не заради держави, а заради людей. Я б так же зробив, якби була така можливість. Вони героїчно загинули, щоб ми всі були вільні. Пам'ятні заходи продовжилися на Лук'янівському кладовищі, де знаходяться братські могили полеглих під Крутами студентів. Такі події об'єднують Україну. Зараз такі тяжкі дні, роки вже, якими проживає Україна, тому що йде війна, йде відкрита війна, йде війна з загарбниками, з яких загинули наші діти ще у 18-му році, це крутяни, і сьогодні гинуть діти кращі з кращих. Вклонитися героям прийшла згорьована Зоя Галущенко. Її син – легендарний боєць АТО Ендрю. Більше року тому героїчно загинув на Донбасі. Енергетика цих великих людей, я дуже сподіваюся, що вона підніме дух ще більше наших українців і допоможе побороти ворога, який оцю окупацію червону, яка вже стільки часу гнобить нашу Україну, і допоможе, щоб закінчилось на Сході оце кровопролиття. Ми бачимо, історія поновлюється і повторюється. Так само сталося після Майдану, пішли хлопці на війну, не АТО, на війну. І вони гинуть за свою державу, за своїх сімей. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
На знак вшанування пам'яті героїв Крут та сторіччя від початку Української національно-демократичної революції у центрі Києва реконструювали бій армії УНР – історію протистояння пробільшовицьки налаштованих робітників заводу «Арсенал» з українською армією. Як відтворювали історичні події, бачив Тарас Левченко. 99 років тому герої Крут стримували зовнішнього ворога. На підступах до столиці решта українських військ боролися на власних, не менш важливих позиціях. Зокрема, в самому центрі міста біля заводу «Арсенал» війська УНР задушили більшовицьке повстання. «Арсенал» був з трьох боків оточений, і атака йшла майже тиждень з усіх боків. Підійшла допомога, це петлюрівці гайдамаки і разом з ними кінодивізіон Олекса Алмазова. Саме тоді ми змогли остаточно придушити цей заколот. Гармати працювали «Арсенали», вони збили барикади, вони розбили вікна, двері, і піхота змогла вже зайти і остаточно його зайняти. Обрали саме цей бій, пояснюють реконструктори, бо мав важливе стратегічне значення. До того ж, тоді в руках українців була зброя, яку й зараз в ряди годи використовують наші бійці на Сході. Основне озброєння наше – це була гвинтівка Мосіна зразка 1890 року. Ось у мене є драгунський варіант. Власне, така гвинтівка і досі використовується на Сході, в нашій сучасній російсько-українській війні. Її використовують як снайперську гвинтівку подекуди. Загалом у реконструкції брали участь 30 осіб. І хоча на час даваного поєдинку вони перебували по різні сторони барикад, погляди на хід історії мають спільний. Чоловіки переконують, українці боронять рідну неньку попри будь-які обставини. Ці події відбувалися паралельно бою під Крутами. В той час, як під Крутами воювали проти московитів, які йшли з півночі, тут свої вдарили в спину. Українці подавили цей заколот і відновили владу в Києві. Раніше, за часів радянської влади, саме це повстання було таким символом, наче перемоги більшовизму в Києві. Зараз на це подивилися з іншого боку. УНРівцям вдалося його подавити, це повстання. Потім Київ все одно був залишений, але ну, цей епізод залишився такий героїзму, справжнього героїзму тоді дуже молодої Української Народної Республіки. Після реконструкції бою частина глядачів запалили смолоскипи та вирушили до Аскольдової могили. Вшановувати пам'ять героїв битви під Крутами та усіх українців, полеглих від рук більшовиків та інших загарбників. Тарас Левченко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Прах Олександра Олеся та Віри Кандиби знайшли спокій на батьківщині. Українського поета та його дружину перепоховали сьогодні на Лук'янівському цвинтарі. У Володимирському соборі відправили панахиду прощання за участю святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Олександр Олесь хоч і жив за межами України, проте всю свою любов до батьківщини втілював у поезії і мріяв повернутися. Перепоховання поета було вимушеним. Меценат, що сплачував ренту за місце на Чеському кладовищі, нещодавно помер, а його син вирішив поховати батька у цій же могилі. Але обставини, вочевидь, не випадкові, адже вони здійснюють волю самого поета. Сам Олександр Олесь весь час наголошував на тому, що він хоче бути на своїй батьківщині, на Україні. От і тому він повернувся в Україну і тут захоронений, мабуть, це Божа воля. Зв'язувалися з родиною, знайшли в Канаді. Було рішення родини про те, що їхнє виявлення є, щоб саме Олександра Олеся було поховано у Києві на відомому кладовищі. Так? Далі йшло рішення чеської сторони, далі йшла підготовка і прощання в самій Празі. Столиця поступово переходить до інноваційних технологій. Цього тижня у Києві відкрили центр обробки даних. Його поява та впровадження програми «Безпечне місто» дозволять створити комплексну систему безпеки у Києві, повідомив під час відкриття міський голова. За словами Віталія Кличка, зараз у столиці створюють загальноміську систему відеоспостереження. За 2 місяці встановили майже 3500 камер у школах, дитсадках, поліклініках, музеях і театрах. І ще майже 340 камер встановили у центрі міста та на автомобільних мостах через Дніпро. А на Майдані Незалежності розмістили унікальну камеру з оглядом на 360 градусів. І ще 4000 смарт-камер облаштують у столиці найближчим часом і усі об'єднають в єдиний загальноміський комплекс відеоспостереження. Наше завдання – долучити до цієї системи всі камери, які працюють в державних установах, всі камери, які працюють в комерційних установах. 100 тисяч камер в місті Києві присутні для того, щоб їх зав'язати в єдину систему. Зараз ми зможемо зробити аналітику і відходити з ключових складових, це як мости, як великі площі, виходи з метро, де повинні бути першочергово встановлені камери.
Наступним кроком після відкриття центру обробки даних стане підключення до серверів усіх служб Києва. Це виглядатиме як прокладання кабелів, за допомогою яких запрацюють багато корисних проєктів, що значно спростять життя містян. Запровадження системи дасть можливість забезпечити роботу загальноміської системи відеонагляду. Система дасть вам можливість в будь-який момент отримати всю інформацію, що стосується допаркування. Також транспортна структура, єдиний проїзний квиток, єдина система оповіщення в разі надзвичайних ситуацій, вкрай важлива для безпеки нашої столиці. Ми будуємо міську інфраструктуру передачі даних. Тобто ми, по суті, кладемо оптоволоконний кабель для того, щоб забезпечити швидку передачу даних. Є сервіси такі для киян, як відеоспостереження. А зараз ми будемо будувати електронні парковки, електронний квиток, розумні зупинки. Ми зараз вже підготували інвестконкурс, будемо виносити на інвесткомісію Wi-Fi у центральній частині міста. І у Києві планують удосконалити контактний центр 1551. Він надзвичайно популярний серед киян. Лише за минулий рік працівники прийняли 2,5 мільйони звернень від людей. Цього тижня мер перевірив, як функціонує пряма лінія, і навіть сам приймав дзвінки. Вадим Ярошенко бачив. Цілодобовий, популярний та допоміжний. Відкритий 8 років тому контактний центр 1551 щодоби приймає близько 4 тисяч звернень. А в пікові дні ця кількість може збільшуватися в рази. Пік старту опалювального сезону ми приймаємо до 18 тисяч дзвінків за добу. В середньому оператор за 12 години зміну приймає до 180-200 телефонних викликів. У залежності від сезону, влітку навантаження трохи зменшується, взимку навантаження завжди трохи зростає. На сьогодні скарги від мешканців та пропозиції поліпшення життя у столиці у декілька змін приймають 55 операторів. Заяви класифікують з понад 2 тисяч тем. Найпопулярніші з них – житлово-комунальне господарство, транспортна інфраструктура, соціальні питання, медицина та освіта. Ми телефонуємо заявникові стосовно його звернення, щоб перевірити його виконання, тому що, на жаль, не всі виконавці правдиво нам надають інформацію, по-перше. По-друге, іноді є недорозуміння між виконавцем та заявником. Наприклад, там не так зробили ремонт у парадному, або не дуже якісно там зробили прибирання. Відтепер до контактного центру можна зателефонувати за коротким номером не лише зі стаціонарного, а й з мобільного телефона. Також тут з'явилися нові сервіси, зокрема пошук загублених речей. Можна позвонити 1551, сообщити про те, що ви потеряли, наприклад, паспорт, і ми по базі перевіряємо, є ли такі находки потери, або наоборот, якщо ви знайшли якийсь документ, або якусь эта вещь, вы можете тоже позвонить 1551, это размещается в интернете информация. Перевірити, як працює служба 1551, вирішив і міський голова. Після спілкування з керівництвом контактного центру Віталій Кличко прийняв дзвінок від заявниці з Дніпровського району, яка скаржилася на неякісне прибирання прибудинкової території. Контактний центр 1551. Говоріть, будь ласка. Вам зателефонують на ваш домашній телефон і зможуть чітко вже доповісти по виконанню прибирання цих вулиць. Мер розповів, що кияни скаржаться на те, що іноді доводиться чекати відповіді оператора занадто довго. Проблеми є. Скарги на те, що час очікування відповіді на дзвінок в середньому 3 хвилини. Це довго. І наше завдання зробити так, щоб безпосередньо отримував кожен киянин, менше часу чекав для того, щоб отримати відповідь. Віталій Кличко також перевірив, як працює система контролю за виконанням на звернення громадян і поспілкувався телефоном із заявником, який раніше скаржився на відсутність гарячого водопостачання і його питання не вирішено. Після розмови з мером звернення потрапить на повторний розгляд. За словами міського голови, впровадження сучасних технологій дозволить якісніше і оперативніше вирішувати проблеми киян. Тільки в минулому році 2,5 мільйона дзвінків, звернень киян. І велика кількість цих звернень мала ефективне вирішення цих проблем. Це, я хочу зазначити, що це допомагає нам оперативно вирішувати проблеми, які є в нашому місті. І ми продовжуємо розвивати систему Smart City, одною з частин якої є кол-центр.
Підвищувати якість роботи контактного центру допоможуть в тому числі і нові сервіси. Вадим Ярошенко, Володимир Плішаков, телеканал Київ. 339 мільйонів гривень заробили торік на українцях кібершахраї. Це вчетверо більше, ніж у 2015-му. Найбільше махінацій з банківськими картками клієнтів проводиться через фіктивні дзвінки та сумнівні сайти. Утім, і безпосередньо у банкоматі можна втратити готівку. Хитромудрі способи вивчала Наталка Біловол. Гроші виходять з банкомату, торкаються цієї клейкої речовини. Клієнту демонструється на екрані «Заберіть гроші». Але клієнт бачить, що шторка не відкрилася. Він чекає, чекає, чекає. Банкомат потім демонструє, ви забули гроші. Відійти у цей час від банкомата – фатальна помилка. Готівка, яка прямісінько під носом, тепер здобить шахрая. Якраз поки клієнт намагається вирішити надумані проблеми з несправністю апарата, банкноти, що потрапили на клей, зникають. Клієнт повинен знати, що якщо він замовив гроші, і він почув, що банкомат працює, і банкомат написав «заберіть гроші», а гроші не вийшли, то не відходячи від банкомату, треба зателефонувати до контакт-центру. Єдиний спосіб боротьби з кештрапінгом – це пильність. Клейка планка, яку шахраї вмонтовують у так звані шторки банкомата, ширша від цього отвору. До того ж, знімається так само легко, як і встановлюється. Достатньо 5 секунд, аби вмонтувати на автомат ось такий комплект обладнання. Тут є магнітна головка, є елемент живлення. Цей пристрій вставляється в те місце банкомату, куди клієнт вставляє картку. Картка проходить через цей пристрій, щитуються дані з магнітної стрічки. Водночас ось така накладка з відеокамерою переважно з даху банкомата бачить пін-коди. Усі щитані дані переносяться на фальшиву картку, так званий білий пластик. Аби не стати жертвою скімінгу, кажуть фахівці, в першу чергу треба прикривати гаманцем або рукою клавіатуру під час введення пін-коду. Можна й перевірити на місцність деталі банкомата. Рідні погано закріпленими бути не можуть. Якщо ще в 2014-му наші обсяги були більше 200, 214, 215 випадків, то вже в 2015-му 99, а 2016 рік – це лише 71 випадок фактів встановлення пристрою для компрометації даних на банкоматів. Тобто тенденція йде до зниження. Натомість дедалі більше є інтернет-шахрайство. Більшість випадків – втрата грошей з картки, в тому числі й через сумнівні сайти. Це фішингові сайти, сайти, які отримують дані від держателів платіжних карток під виглядом надання нормальних послуг, переказів з картки на картку або поповнення мобільного рахунку. Та ці сайти зазвичай знаходяться в топ по пошуку. Аби не втрапити у фінансову пастку, експерти радять користуватися лише перевіреними ресурсами. Перед тим, як ввести туди карточні реквізити, йому просто потрібно в цій же поисковій системі ввести просто названня цього сайта в поиск. І тоді він бачить, є ли взагалі інформація об цьому сайті. Возможно, він взагалі ніхто нічого нового не знає, стоїть ли таким сайтом пользуватися. Или же наоборот, він отримає простиню негативної інформації від клієнтів, які вже попались на цей фішинговий сайт. У 2015-му фальшивих інтернет-ресурсів зафіксували 38, минулоріч майже в 5 разів більше. Утім, це далеко не рекорди. Втричі частіше нині клієнтів ошукують по телефону. Це так званий вішинг. І тут експерти кажуть, якщо у вас запитали більше, аніж номер картки, одразу кладіть слухавку. Можуть представитися сотрудникам банку, сотрудникам правоохоронних органів, покупателям, сотрудникам пенсійного фонду, сотрудникам компанії, де ви могли виграти якісь гроші. І вам для начислення пропонують назвати свої реквізити. Через розголошені банківські смс-паролі, тризначний код на звороті картки, дату закінчення магнітки і пін-коди, а також банкоматні махінації, шахраї заробили на українцях у 2016-му 339 мільйонів гривень. Це в 4 рази більше, ніж попереднього року. Якщо в 2015 році лише кожен 220-й був жертвою шахрайства, то вже в 2016-му кожен 80-й. Лише в мережі інтернет та по телефону. Ми не кажемо наразі про банкоматне шахрайство. Але й вгамувати апетити шахраїв нинішнє законодавство, кажуть фахівці, практично неспроможне. Безкарними в Україні лишається вішинг, фішинг і кештрапінг. На сьогодні, якщо ви давно займаєтесь шахрайством і маєте велику кількість підроблених карток, ви можете з банкомату вийняти 200 тисяч гривень там, за 5 хвилин. Після цього може вас зловлять. І ви сплатите штраф 85 тисяч гривень. Чистого навару 125 тисяч гривень за 10 хвилин роботи.
Це у 2012-2013 роках. Зі статей щодо відповідальності за економічні злочини зникли терміни позбавлення волі. Їх замінили штрафами, тоді як у Європі будь-які кіберзлочини караються мінімально роком за ґратами. Утім, законопроектом, який вже зараз розглядають в Комітеті Верховної Ради, кажуть експерти, пропонують карати кібершахраїв від 2 до 10 років позбавлення волі. Ну а поки тим, хто стає жертвою махінацій, радять миттєво блокувати картку та звертатися до кіберполіції. Наталі Белвол, Олег Борщевський, телеканал Київ. Захмарні платіжки за опалення продовжують надходити киянам. Користувачі соцмереж уже другий тиждень поспіль оприлюднюють рахунки з непідйомними сумами. Експерти радять встановлювати індивідуальні лічильники тепла, якщо є така технічна можливість. Але в такому випадку з'являються певні ризики для сусідів, які таких приладів не мають. Юлія Почивалова розбиралась. Встановити лічильник тепла у власній квартирі простіше, якщо оселя має індивідуальний вхід теплової енергії до квартири. Це переважно нові будинки. А якщо система центрального опалення вертикальна, як в більшості радянських багатоповерхівок, то для облаштування приладів обліку треба підходити комплексно, з відповідним переобладнанням загальнобудинкової системи. Це значно більше часу, зусиль і грошей. Втім, зрештою, зекономлене виправдає витрати. Любий перерахунок своїх послуг і контроль за ними, а встановлення лічильників у квартирах, всіх. Це економія 30%, тому що ви починаєте рахувати власні кошти раз, і по-друге, ви коли бачите, скільки ви використовуєте багато, то ви починаєте і самостійно економити. Однак, якщо квартирні лічильники тепла встановлені не у кожній оселі, то постраждати можуть сусіди. Як от приміром сталося в цьому сучасному будинку на Княжому Затоні. Тут обладнана лічильниками лише частина квартир. І у січні ті, хто не має приладів обліку, отримали астрономічні платіжки за опалення. Однією з причин стало те, що з низки квартир вчасно не передали показники індивідуальних лічильників. Алгоритму, як рахувати в таких випадках, немає. Тож нині міркують, як внормувати цей процес. Ми провели переговори з Мінрегіоном, їздили на зустрічі вже після видачі счетов. Минрегион озаботился, слава богу. И мы сейчас отрабатываем проект изменений в правила еще раз. С привлечением не только там юристов Киевэнерго или представителей других монополистов, тепловиков. Будем уже привлекать и общественность в виде адвокатских объединений на диалог с Минрегионом. А поки з проблемами захмарних нарахувань доводиться розбиратися самим мешканцям і з теплопостачальником. Пан Юрій, отримавши платіжку на понад 9600 гривень, звернувся до Київенерго, щоб врегулювати це питання. Вже до моменту цієї зустрічі в моєму будинку проводилось контрольне зняття показників лічильників. І всі дані попередні свідчать про те, що в лютому я отримую перерахунок за попередні періоди. Не я тільки, а ще 260 квартир мого будинку, в якому от таке сталося. Самі ж енергетики фізично не зможуть щомісяця перевіряти показники всіх встановлених у столиці квартирних лічильників тепла. Вони можуть лише раз на кілька місяців знімати контрольні показники. Та й далеко не всі охочі пускають до своїх помешкань. Тож єдине, на що можуть сподіватись, на сумлінність таких споживачів. Призвати киевлян, жителей домов, в которых устанавливаются квартирные счетчики, в первую очередь уважать своих соседей. Если вы устанавливаете счетчик, передавайте, пожалуйста, всеми удобными способами один раз в месяц показания этого счетчика так, как это предусмотрено, ну, по крайней мере, на сегодня теми действующими нормами и правилами. Ще одним виходом из такой ситуации может стать встановлення специальных приладов обліку. Ця система працює. Це лічильники, є пристрій, який знімає покази раз на місяць в автоматичному режимі і передає їх на пульт. І нема ніяких питань ні в кого, хто, скільки і чого витратив за місяць. Якщо ж людина переконана у некоректному нарахуванні і їй не вдається досягнути компромісу з постачальником послуг, то можна звернутися до житлово-комунальної інспекції Києва. Ми надаємо консультації на даний час по телефону. Можна прийти до нас в офіс, залишити заяву, вказати свої координати, ми потім надамо відповідь. Ми знаходимося за адресою Богдана Хмельницького, 3, телефон 235-36-99. Ця інспекція з'ясовуватиме, чи справді були порушення при нарахуванні оплати за послугу та які саме. А при необхідності перевірять конкретний будинок і прилади обліку, встановлені в ньому. Юлія Почивалова, Олег Татарінов, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Власники столичних квартир дедалі частіше самовільно споруджують балкони. Надбудови не лише псують архітектурний ансамбль міста, а й часто загрожують життю та безпеці людей. Про царську надбудову на Володимирській Тарас Левченко.
Потворні балкони можуть стати бриткою столичною візитівкою. Без будь-яких дозволів справжні монстри періодично з'являються навіть в самому центрі міста. Сусіди з горе-ремонтувальниками сперечаються, як можуть, але іноді ситуація переходить всілякі межі. Ось і ремонт, який затіяв один з мешканців будинку на вулиці Володимирській, 92, може стати фатальним для усіх його жителів. Гігантський балкон не лише перекрив сусідські вікна, а й виявився причиною тріщин історичної будівлі. Там стоїть конструкція, яка перевищає розміри предыдущего балкона більше, ніж в два рази. Перекрывает окно в одной квартире полностью, перекрывает подачу света в другую квартиру. Вот, потому что, ну, вы сами понимаете. Наша квартира не выходит на солнечную сторону, поэтому единственное солнце, которое попадало, это попадало во второй половине дня непосредственно на кухню. И вот после строительства такого балкона, то, конечно, света у нас уже практически нету такого естественного нормального света. Уже пошли мелкие трещины. Ми переймаємося за те, що це може така надбудова привести до руйнування будинку. Якщо є такі дозволи на таку реконструкцію, якщо наша влада, органи дають такий дозвіл на реконструкцію, то я б хотіла це побачити. Побачити дозвіл на будівництво не проти й самі майстри-виконавці, однак його у них немає. Є документи на таке будівництво? Завтра буде власник в Києві і він все є. Власник квартири у будинку так і не з'явився, тож обурені сусіди вирішили звернутися до міської влади зі скаргою. Розслідувати інцидент взялися у департаменті з питань державного архітектурного контролю КМДА. Вчора інспектор виїжджав на місце з представниками експлуатуючої організації. За попередньою інформацією, власники цих квартир не звертались до департаменту щодо отримання відповідних дозвільних документів. Якщо інформація про відсутність дозволів підтвердиться, кажуть у департаменті, гігантський балкон знесуть. Замовник має в добровільному порядку за власний кошт усунути правопорушення. В разі невиконання в відведений термін припису департаменту складаються відповідні матеріали про їх невиконання і далі буде вже наступний припис, який буде вимагати знести ці конструкції. Схожі ситуації з пам'ятками архітектури для Києва не нові. Ще зовсім недавно містяни роздатували потворні балкони на Андріївському звозі та Подолі, а на сайті КМДА навіть з'явилася петиція про демонтаж скляних балконів та кондиціонерів з фасад будівель, яким понад 60 років. Тарас Левченко, Андрій Двусатий, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Туристично-інформаційний центр відкрили цього тижня в аеропорту Київ у Жулянах. Послуги центру абсолютно безкоштовні. Туристам допомагають доїхати до столиці, забронювати готель і навіть придбати квитки на вистави. Наталія Пілогурова розповість більше. В тестовому режимі туристично-інформаційний центр працює вже близько місяця. За цей час майже 100 тисяч людей скористалися інформаційними послугами. Перша інформація, яка цікавить, як добратися з однієї точки в іншу точку. Локальність – це найперше. В дальнейшому, де поселитися, що покушати? Це найчастіший питання. В центрі не лише розкажуть, як, куди і на чому можна дістатися. Тут безкоштовно забронюють місця в готелі чи хостелі, придбають квитки на виставу і замовлять таксі. Куди і на чому їхати, туристи обирають самі. Є дорогі ресторани, є фастфуд, є ресторани на гривень 60, може бути менше. К нам приходять із хостелів. Хозяева просят предоставлять их информацию людям. Также мы можем это предоставлять. Также у нас есть перечень, который мы сами находим, либо наш менеджер, по цене, по расположению, что будет ближе. Необхідність у відкритті центру з'явилася вже давно, наголошують у прес-службі аеропорту. І в цьому році задумане нарешті вдалося здійснити завдяки спільним зусиллям міської адміністрації і приватного бізнесу. В минулому році ми обслужили 1 200 000 пасажирів. І на наступний рік приблизно ми плануємо на 20-30% буде збільшення пасажиропотоку. Постійно задають питання, пишуть і на почту теж, як можна добратися, яким видом таксі, номер таксі самого недорогого, допустимо, куди можна сходити. Та центр відкритий не лише для туристів. Тут радо чекають на власників бізнесу. Всі ті, хто має туристичні продукти в місті Києва,
Будь-що, або ресторан, або заклад розміщення, або це екскурсія якась, або якийсь цікавий інтертеймент, будь ласка, ви маєте можливість використовувати цей канал реклами та канал інформування безпосередньо туристів в свою користь. Для бізнесу це безкоштовна реклама, а для туристів – можливість обирати заклади на будь-який смак і гаманець. Наталія Білогурова, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Ось таким був цей тиждень. Що відбуватиметься наступного, глядачам телеканалу «Київ» розповідатиме вже мій колега Олекса Кіпкало. Зараз дивіться «Тижневик спорт» з Русланом Свіріним. Я ж дякую за увагу і прощаюсь на тиждень. До побачення.